П'яний підліток ганяв дорогами Рівненщини на краденому мікроавтобусі. Спершу автомобіль «Мерседес-Бенц» вартові доріг помітили у Рівному, бо водій, перетинаючи перехрестя, грубо порушив правила. В час несення служби на маршруті патрулювання близько 4:40 по перехресті вулиці Соборний Клінігольді нам був помічений жовтий автомобіль «Мерседес-Спринтер», який проїхав перехрестя на заборонець на світлофора. На вимогу про зупинку водій не виконав. При цьому збільшив швидкість та почав створити вони ситуації. Даний автомобіль був зупинений в селі Зоря. Водій летів на швидкості понад 150 км за годину, перетинав перехрестя на червоний сигнал світлофора. По радіозв'язку інспектори запросили допомогу, щоб таки затримати небезпечного водія. Він тим часом встиг залишити місто і прямував у сторону Луцька. В ході переслідування по вулиці Соборна він слідував за межі міста Рівне, виїхавши на трасу Луцьк-Рівне. І звернув в сторону Оржева та слідував в сторону склозаводу села Зоря, де службовими автомобілями був заблокований та зупинений. Затриманим виявився 17-річний Микола, житель Рівненського району. Юнак пояснив, що викрав авто в селі Зоря від будинку власника. Зробив це, щоб самоствердитись та весело провести час з дівчиною. При цьому він був добряче підігрітий алкоголем. В ході бесіди з даним водієм автомобіля було чутно від нього різкий запах алкоголю. Значить, водій був неповнолітній, без документів і стан алкогольного сп'яніння. На порушника склали одразу 4 адмінпротоколи за проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, незупинку працівникам ДАІ, керування транспортом в стані алкогольного сп'яніння та керування без документів. Протоколи вже передали до суду. А от слідчі, які задокументували незаконне заволодіння транспортним засобом, вирішують, чи порушувати проти юного викрадача кримінальну справу.